Починаючи з 2017 року і до 2019-го сотні містян збиралися на головній площі міста, щоб провести рік, що минає, і зустрічати новий. На сцені лунали пісні, показували новорічні мюзикли. О півночі до людей виходив міський голова Олександр Сенкевич. Вітав всіх з Новим роком. Далі разом з миколаївцями розпочинав відлік до святкового фейерверку. Так, як ми зустрічали 2019 рік, це було феєричне шоу. Першого разу ми зробили повітряні польоти, та на вулиці досить проблематично, складно та небезпечно. Але розрахували спеціально навантаження, конструкцію. Досить така тривала робота. У нас король щурів піднімався нагору. Це було дуже видовищно, дуже ефектно. Діти, які стояли, для них це було просто чаклунство. У 2020 році через пандемію коронавірусу масові заходи скасували. На Соборній площі працювали атракціони, ковзанка та ярмарок. Концерти транслювали на великому екрані та на місцевому телеканалі. Проте і до появи коронавірусу в Миколаєві не щороку проводили масові заходи. Якщо згадувати, то потрібно згадувати взагалі з середини 80-х років, тому що не завжди тут були свята і на Соборній площі, на вулиці Соборній, тоді вона була радянська, біля Каштанового скверу. Перше свято ми провели десь в 88-му році, якщо не помиляюсь, це було новорічне свято біля ялинки на Каштановому сквері. Ми ставили такий подіум невеличкий, а потім була перерва, дуже велика перерва, і потім вперше в ніч з 99-го на 2000 рік, тоді вже провели велике свято на вулиці Радянській тоді і на куту вулиці Спаська. Ми поставили сцену і тоді кожен рік з 2000 року проводились такі свята. Через пандемію святкування новорічно-різдвяних свят скасували і цього року. Це ужасно, це дуже плохо. Це жахливо, це дуже погано, дуже нудно. Хочеться якогось новорічного настрою. Хочеться, щоб у кожному районі каталися кабріолети зі Святим Миколаєм, з янголами. Ходили Діди Морози, неважливо, як ми їх назвемо, роздавали дітям цукерки, подарунки, щоб свято було. Дуже прикро, що зараз його немає, але ми сподіваємось, що рік тигра попереду. Тигр – тварина шляхетна, сильна, порядна. Кореспонденти Суспільного поцікавились у миколаївців, де вони зазвичай зустрічають Новий рік. З такими собиттями, що творяться в Україні, з такими подіями, що відбуваються в Україні, тільки ви знаєте, на Соборну залишилося вийти, з дітьми тим паче. Як ви вважаєте, чи правильно, що відмінили такі масові свята, от Новий рік, що не будуть? А хто не буде? Все буде. А хто не буде? Все буде. Що відмінили? Ну, я маю на увазі, концерту не буде, ярмарок і каток працюватиме, а концерту не буде. А у нас був концерт? А у нас був концерт? Та мені якось, знаєте, я не сильна в політиці. Мені все одно, що вони там скасували. Для кого скасували, навіщо скасували. Їм там видніше. Вони у нас шишки великі тому. Святкуємо ми вдома у сім'ї. У мене велика сім'я. Новорічну ніч ми не ходимо, але у нас є традиція. Ми або на Миколая 19 грудня, або от сьогодні ми були у театрі на спектаклі «Чиполіно», і ми завжди після спектаклю тут гуляємо з дітьми. Ну, от так, маленька традиція, якісь фото на пам'ять. Як розповів начальник управління з питань культури та охорони культурної спадщини Миколаївської міської ради Юрій Любаров, масові заходи заборонені. Втім, фейерверк дозволили, оскільки регіон перейшов до жовтої карантинної зони. Минулу новорічну ніч і цю новорічну ніч зустрічаємо на площі Соборній без концерту, без живих виконавців, але на екрані зможемо побачити концерт, який був підготовлений для виступу на площі, але ми його записали і будемо викладати ось на екрані, на великому екрані. Буде такий годину, буде концерт, буде привітання міського голови, буде святковий фейерверк. Свято буде.
Нагадаємо, Миколаївське міське управління Держпродспоживслужби Миколаївської області 2 грудня направило рекомендаційний лист до Миколаївської міської ради щодо неможливості проведення масових заходів під час новорічних свят через епідемічну ситуацію в місті. Рішення про непроведення масових заходів затвердили на парадній нараді Миколаївської міської ради 6 грудня. Ніна Булах, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.